опорно-руховий апарат, який ви продовжуєте вивчати. В ньому є пасивна і активна частина. От пасивна частина – це кістки та з'єднання, які є перервною і неперервними. Ви закінчуєте, дехто вже закінчив. От, в свою чергу, активна частина – це м'язи, мускулі. Дуже важливе поняття взагалі самого скелетного м'яза, анатомія. Скелетний м'яз – це орган, побудований з посмугованої м'язової тканини та чималої кількості сполучної тканини – це перемізі, епімізі, ендомізі, перетендині, сухожила. Має нерви та судини, тобто васкуляризація та іннервація, здатний скорочуватися і виконувати в організмі роль активного органу рухового апарату, змінюючи в ньому взаємовідношення частин органів або фіксуючи їх в певному напрямі. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, є локомоція, таке поняття. Локомоція є деформаційна і просторова. До поняття м'яз як орган входять м'язова тканина, сполучна тканина, судини та нерви. Ну і загалом сам скелетний м'яз має таку досить таки цікаву внутрішню будову. Це велика кількість і міофібрил, і елементів м'язового волокна, ядра, саркоплазматична сітка. Крім того, звичайно, важлива іннервація завдяки нервовим волокнам. От, і все це перебуває в постійній взаємодії. Скелетний м'яз має оріго, початок і інсерцію, прикріплення. Крім того, є таке поняття як пунктум фіксум та пунктум мобілі. Ось, тобто м'язові пучки, вони, звичайно, в одному місці можуть прикріплюватися за допомогою сухожилка, до іншої кістки може приєднуватись тонким прошарком сполучної тканини безпосередньо до так званого перемісі. Поняття точки фіксації і рухомої точки є відносними, залежно від рухів вони можуть взаємно змінюватися. Поняття оріго та інсерції, як такі, є сталими і пов'язані з певною анатомічною традицією. Загалом мускулюс перекладається як мишеня, має головку, черевце та хвіст. От, в свою чергу, дуже важливий формат – це розуміння додаткових апаратів скелетних м'язів. Це фасції, крім того, похідні фасції, такі як міжм'язові перетинки, футляри, кісткові фіброзно-кісткові канали, синовіальні сумки, синовіальні піхви і все самоподібні кістки. Все це додаткові апарати скелетних м'язів, які є в м'язовій системі або в системі м'язів, значить, якщо говорити про м'язи нижньої кінцівки, м'язи нижньої кінцівки, мускулі membri inferioris, вони поділяються на м'язи тазового поясу. Якщо ми говорили, що тазовий пояс – це лише одна кістка ось коксе, то ми бачимо, що тут вже велика кількість м'язів – 13. Ну, певна є така особливість математична, на м'язах вільної нижньої кінцівки це вже 39 м'язів, тобто втричі більше. Ось є м'язи тазового пояса внутрішні і зовнішні. М'язи стегна, відповідно, як ви бачите, це лише 14 м'язів в ділянці стегна. Тобто умовно, якщо по цифрам брати, то певні ділянки на нижній кінцівці, вони біля 12-13 м'язів мають. Тобто, якщо говорити, звичайно, на м'язи стегна – це 14, сарторіус, квадріцепс, фемерис, ректус, фемерис, вастус, медіаліс, латераліс, інтермедіус і так далі, самі тендінозус, самі мембранозус та інші. М'язи гомілки, ви бачите, тут не співпадає на один м'яз, умовно. Ну, це дивлячись, як рахувати, але хоча б запам'ятати, що ділянка стегна 14 м'язів, ділянка гомілки 12, ділянка стопи 13, ну і разом на м'язах вільної нижньої кінцівки 39. Знову ж таки, якщо розбирати повноцінно, дивитися на те, як м'язи тазового поясу
є внутрішні м'язи тазового поясу, ось їх 7, і зовнішні м'язи тазового поясу, їх 6. Тобто це ці м'язи, які будуть формувати внутрішні і зовнішні, формувати досить такі потужне з'єднання саме нижньої кінцівки із, в тому числі, з тулубом, так? Ви чудово це розумієте. Ось. І це м'язи, які розташовані досить таки глибоко, знову ж таки, між утворами на ділянці тазової, тазу. Ось. Якщо говорити про внутрішні м'язи тазового пояса, перше м'язце – клубово-поперековий м'яз, мускулюс іліос псоас. Він має оріго-інсерцію, так? В свою чергу, ви бачите, початок – це велика поверхня на бічній поверхні тіл міжхребцевих дисків, поперечні відростки 12-го грудного, перший, п'ятий поперекові хребці. Ну, крім того, як ви бачите, мускулюс іліопсоас, але є якби додатково поділ цього м'язу на дві частини. Це мускулюс псоас майер і мускулюс іліакус. Не дивлячись на те, що початок, відповідно, різний, якщо мускулюс іліакус – це клубова ямка та внутрішня губа клубового гребеня, ось передня клубова і клубово-поперекова зв'язки фосоіляка тлябіум інтерном ос іліум, то в свою чергу ось так мускулюс іліакус, зрозуміло, на картині, на малюнку, як розташований, і по бічним поверхням відповідних хребців мускулю псоас майер. В свою чергу інсерція – це великий вертлюг стегнової кістки трахантер мінор феморіс. Має функцію згинання стегна і обертання його назовні, нахилення тазу та поперекової частини хребта. Ось, досить корисно все-таки використовувати в тому числі ось такі малюнки, там де показано місця прикріплення на скелеті певних м'язів, от ви бачите, мускулю псоас майер, частина його, мускулюс іліакус, так, мускулюс іліопсоас, тобто тут не завжди працює формат знайти іліакус, його другу частину, так, іліопсоас, дві частини, мускулюс іліакус і псоас майер, і вже прикріплюється до іліо, до відповідно великого вертлюга стегнової кістки. Якщо ми говоримо про мускулюс іліопсоас, ну, очевидне зображення, де він буде розташований, це бере участь в нахилі тазу, так? Інший малюнок з іншого джерела, наприклад, мускулюс псоас майер, іліопсоас, це псоас майер і мускулюс іліакус, але варто пам'ятати, що є ще мускулюс псоас мінор. От тут уже показано такий хід волокон без потужного пучка, наприклад, м'язів, для того, щоб зрозуміти, де він почався, куди він прикріпився. Ну і відповідно його функція буде з цього випливати. Так, от малий поперековий м'яз, мускулюс псоас мінор, це вже відповідно бічна поверхня 2-го, 12-го грудного і 1-го поперекового хребців, міжхребцевий диск між ними. Крім того, інсерцію – це клубово-лобкове підвищення, іміненція іліопубіка на ос пубіс. Ось, тобто і функція цього м'яза натягує клубову фасцію, згинає поперековий відділ хребта. Ну, зрозуміло, що згинання цей м'яз, знову ж таки, більше на натягування фасції працює, от, ну і відіграє велику роль в взагалі у фасціальному апараті, в тому числі і тазового поясу. Що говорити про внутрішні м'язи тазового поясу? Це внутрішній затральний м'яз,
Obturatorius internus, верхній і нижній близнюкові м'язи, гімеля superior і inferior, і грушоподібний м'яз, musculus piriformis. Тобто це ті м'язи, які формують ну, такі віялоподібне так, утворення м'язове. Ось. І досить таки гарно прослідковується, що вертлюгова ямка стегнової кістки – це прикріплення внутрішнього затульного м'язу і нижнього і верхнього близнюкових м'язів. От, верхівка великого вертлюга стегнової кістки – це для грушоподібного м'язу. Ось, тобто внутрішній затульний м'яз – musculus obturatorius internus – обертає стегно назовні і отримує таз. Ну, як ви бачите, початок краї затульного отвору, внутрішня поверхня затульної перетинки і затульна фасція. Ось, в свою чергу, верхні і нижні близнюкові м'язи, вони будуть починатися від сідничої ості, і вони будуть обертати стегно назовні. Гімеліс суперіор, гімеліс інферіор. Ось таким чином на цьому малюнку показаний мускулюс піріформіс і мускулюс обтераторіус інтернус. Ну, крім того, великий м'яз такий квадратний, в деякій мірі форми, це мускулюс квадратус феморіс. Верхні і нижні близнюкові м'язи, так? Тобто верхній та нижній близнюкові м'язи. Грушоподібний м'яз, musculus piriformis, тазова поверхня крижової кістки і прикріплення верхівка великого вертлюга стегнової кістки обертає стегно назовні, нахиляє таз. Ось таким чином буде діяти. Ну, знову ж таки, для того, щоб побачити ці всі м'язи, як ми бачимо, треба відпрепарувати, розрізати musculus gluteus максимус і медіус, так, в свою чергу. Ну і певна їх проекція на внутрішній поверхні самого тазу і без мускулюс глютеус максимус і мускулі глютеї видно, як розташовані ці м'язи. Зовнішні м'язи тазового пояса – це великий сідничий м'яз, середній і малий. Глютеус максимус, медіус і мінімус. Тут вже йде найбільша оріго, як ви бачите, це і задня частина поверхні крила клубової кістки, клубового гребеня, так? Задня сіднича лінія, грудопоперекова фасція, спина поверхня крижової та куприкової кісток, ну і крижова горбова зв'язка. Це оріго. Якщо говорити про інсерцію, то це сіднича горбисті стегнової кістки, туберозіта з глютеа феморіс і сідничий виросток великого мілкової кістки кондилюс латераліс тібіа. Так, розгинає стегно та тулуб забезпечує рівновагу. Тобто тут варто пам'ятати, що є такий певний пучок, який буде доходити, як ви бачите, аж до, як тут написано, так, до тібі. От, крім того, середній сідничий м'яз, оріго – це сіднича поверхня крила клубової кістки, сіднича поверхня крила клубової кістки, інсерція, верхівка і зовнішня поверхня великого вертлюга стегнової кістки. От, відповідно, малий сідничий м'яз, оріго, сіднича поверхня крила клубової кістки, край великої сідничої вирізки і інсерція – це передня бічна поверхня великого вертлюга на стегновій кісті. Так. Великий вертлюг стегнової кістки. Тобто це основна частина буде приєднуватись сідничих м'язів. Мускулюс глютеус мінімус, глютеус медіус, глютеус максимус. Ось. Ну і знову ж таки, тут уже максимус розрізаний для того, щоб побачити глютеус
відповідно медіус, якщо зробити секцію мускулюс глютеус медіус, можна побачити мускулюс глютеус мінімус, і внаслідок того, що тут розрізано на даному малюнку і глютеус максимус, і глютеус медіус, можна побачити ще крім того внутрішні м'язи тазу, такі як близнюкові, так, піріформіс, ну і так далі. Зовнішні м'язи тазового поясу – це м'яз натягувач широкої фасції, квадратний м'яз стегна, зовнішній задольний м'яз. М'яз натягувач широкої фасції, відповідно, мускулюс тензор фасція лята, має оріго – це зовнішнього губа клубового гребеня, і інсерція – бічний виросток великого мілкової кістки – кондилюс латераліс тібіа. Ну, згинає стегно і гомілкою натягує широку фасцію. Ну, не дарма він називається м'яз натягувач широкої фасції. Це основна функція його натягувати все-таки фасцію. Так? Ну і знову ж таки, ще раз підкреслю, що мускулюс глютеус максимус, так, він, ви бачите, наближений аж до гомілки, частина його. В свою чергу квадратний м'яз стегна. Квадратний м'яз стегна, мускулюс квадратус феморіс, починається від зовнішнього краю сідничого горба, тубер ісхіадіком на ос ісхії, і прикріплюється до верхньої частини вертльогового гребеня стегнової кістки. Ну, обертає стегно назовні. Ось квадратний м'яз обертає стегно назовні. Зовнішній затульний м'яз, мускулюс Obturatorius internus, як ви бачите, він знаходиться між двома близнюковими м'язами, має відповідно початок край затульного отвору foramen obturatorium, зовнішня поверхня затульної перетинки septum obturatorium, ось, і прикріплюється до вертльгової ямки великого вертлюга стегнової кістки, обертає стегно назовні і його згинає. Ну, тут уже мускулюс тензор фасція лята показано окремо без інших м'язів, так? Два близнюкові м'язи, між ними тут от точно так само з іншої сторони, справа та зліва, розташований мускулюс obturatorius internus. Obturatorius externus, він вже має таку особливість ходу, він під шийкою, відповідно, анатомічної стегнової кістки буде розташований. Ну і на цьому малюнку мускулюс тензор фасція лятера на бічній поверхні, так? Мускулюс квадратус феморіс, вище мускулюс гімеліус інферіоріс, потім obturatorius internus. Гімеліс суперіоріс, мускулюс піріформіс, грушоподібний м'яз, і мускулюс глютеос мінімус. Через ось тут волокна мускулюс тензор фасція лята із волокнами частково глютеос максимус будуть доходити аж до гомілки. Щодо м'язів стегна, саме чотириголового м'язу стегна, мускулюс квадріцепс феморіс. Квадріцепс феморіс – чотириголовий м'яз, який має бічний широкий м'яз стегна, присередній широкий, прямий м'яз, проміжний широкий м'яз, ну, відповідно, мускулюс вастус латераліс, вастус медіаліс, мускулюс ректус феморіс і мускулюс вастус інтермедіус. І бачите, практично бічний широкий м'яз, присередній, вони починаються між вертльговою лінії, так? Далі певна є характеристика бічний широкий м'яз, це великий вертльг, бічна шорстка, бічна губа шорсткої лінії, бічна міжм'язова перетинка. Тобто тут вже працюють, як ви вивчили кістки. Якщо щось не розумієте, де шорстка лінія, наприклад, треба відкрити і подивитися, яка ж, де це утворення на кість. От. Ну і чотириголовий м'яз стегна, як ви бачите, от його основна функція буде розгинати гомілку і згинає стегно лише прямий
м'яз на згинання, інший на розгинання гомілки. Так? В свою чергу, при фіксованому, ось тут ще досить гарно показано, де починається спіна іліака anterior superior, наприклад, так. Потім ви бачите і в ділянці тазу, і в ділянці стегнової кістки, і знову ж таки, це vastus, наприклад, lateralis, vastus medialis, vastus intermedius, його місце початку. Musculus rectus femoris, це вже і починається, в свою чергу, і від os coxae. Ну і musculus rectus quadriceps femoris, він прикріплюється, відповідно, як ви бачите, до основної горбистості великого гомілкової кістки туберозитес тібія. От, бічний широкий м'яз, присередній широкий м'яз, musculus vastus medialis, прямий м'яз, musculus rectus femoris. Він, до речі, його особливість та, що сухожилок цього м'язу буде обплітати на колінок. От. І ну, переважно на передній поверхні, на задній поверхні, ви розумієте, що це основна частина, яка буде утворена, знову ж таки, колінний суглоб. Згинає гомілку, розгинає стегно. І musculus vastus intermedius, проміжний широкий м'яз, ну, знову ж таки, розгинає гомілку. Зрозуміло, якщо гомілка, колінний суглоб фіксований, він буде діяти прямий м'яз лише, так, на згинання, в тому числі і стегна. Всі інші м'язи, мається на увазі частини musculus quadriceps femoris, якщо тут подивитись, vastus lateralis, vastus intermedius і vastus medialis, от вони, якщо вже починаються від ділянки стегнової кістки, прикріплюються сухожилкам до тібія, то діють тільки на колінний суглоб. Запам'ятайте це, будь ласка. Ось musculus rectus femoris окремо. Тут уже від різана, знову ж таки, частина musculus rectus femoris, і видно тільки vastus intermedius, lateralis і medialis. В свою чергу дуже важливо розуміти, що ці всі м'язи, як ми вже говорили, як м'язи стегнового поясу тазового, так і вільної нижньої кінцівки, вони перш за все, ну, на малюнках показано ось таким чином, без фасцій. Всі вони розташовані в фасціях, і фасції відіграють дуже велике значення. Якщо говорити про інші м'язи стегна, це кравецький, двоголовий, напівсухожилковий і півперетинчастий м'язи. Півперетинчастий, відповідно, семімембрану. Так, то ці всі м'язи, вони також, як ви бачите, є таке сідничий горб, це і в двоголового, і півсухожилкового, і півперетинчастого м'язу. Якщо говорити про кравецький м'яз, ось він кравецький м'яз, його початок оріго, це верхня передня клубова ось клубової кістки, спіна іліака, anterior superior. Знову ж таки, це той утвір, який справа та зліва, проставивши тазомір, можна вимірювати дистанцію спінаром. Ось. Ну і проходить до горбистості великого гомілкової кістки. Відповідно, крім того, прикріплюється до фасції гомілки. Згинає стегно, обертає його назовні, згинає гомілку, обертає її. Ну, досить показова назва кравецький м'яз. Ну, закидання ногу на ногу, це якраз забезпечує цей м'яз стегна, так? Для того, щоб кравець міг здійснювати маніпуляції над взуттям, яке він фіксує таким чином. М'язи стегна musculus biceps femoris, двоголовий м'яз стегна, задня група,
довга головка, коротка головка, а якщо двоголовий, так? Ну, крім того, до бічного виростку великогнилкової кістки також буде прикріплюватись. Тобто ці м'язи задньої групи, вони будуть, відповідно, якщо діяти таким чином, щоб розгинати стегно, згинати гомілку, півсухожилковий м'яз, семітендінозус, поруч розташований, також розгинає стегно, згинає гомілку, співперетинчастий м'яз, семімембранозус, також задня частина, це буде м'яз, який половина своєї частини м'язу буде мембрана, так? От, і тому так називається. Мускулюс сарторіус, так? Мускулюс біцепс феморіс, ви бачите, довга головка, коротка головка. Мускулюс семітендінозус, пів м'яза сухожилок. Мускулюс семімембранозус, пів м'яза буде мембрана. Ну, тут, якщо подивитись, то якщо це як варіант, да, якщо ця мембрана буде зібрана в пучок, який дуже нагадує сухожилок, як семітендінозус, так, то семітендінозус сухожилок знизу розташований, семімембранозус, ця мембрана, вона основна частина розташована в верхній частині. От. Кравецький м'яз мускулюс арторіус, ну і це знову ж таки передня група, так? А задня група це біцепс феморіс, семітендінозус і семімембранозус. Якщо про присередню групу м'язів стегна, то це перш за все мускулюс грацеліс і мускулюс пектінеус. Грацеліс – тонкий м'яз, дуже велика грація, граціозність, це витонченість, так? Ну, для того, щоб асоціативно запам'ятати. Оріго, відповідно, і інсерціо, приводить стегно, згинає гомілку, тонкий м'яз розташований присередньо. Ви бачите, від нижньої гілки лобкової кістки передньої поверхні, нижнього краю лобкового симфізу, початок і прикріплення передня, присередня частина гербистості великого гнилкової кістки і фасція гмілки. Відповідно, якщо присередньо розташований, буде приводити стегно і згинати гомілку. Присередня група м'язів стегна – це також гребінний м'яз, мускулюс пектінеус, починається від лобкового гребеня, ос пубіс, кріста пубіка, ос пубіс, верхньої гілки лобкової кістки і прикріплюється до гребінної лінії стегнової кістки лінія пектінеа. Функція приводить і згинає стегно, згинання відповідно і приведення. Ну, мускулюс грацеліс – тонкий м'яз, мускулюс пектінеус – гребінний м'яз, вигляд спереду, вигляд ззаду, так? Ну, а тут вони – пектінеус і грацеліс – в комплексі м'язів стегна. Присередня група м'язів стегна – це також довгий привідний м'яз, короткий привідний м'яз і великий привідний м'яз. Мускулюс адуктор лонгус, адуктор бревіс і адуктор магнус. Ну, тобто, вони розташовані присередньо, вони починаються від зовнішньої поверхні верхньої гілки лобкової кістки, крім, ну, як довгі і короткі, а великі ще від сідничого гробка і гілки сідничої кістки, і від нижньої гілки лобкової кістки. Ну, і, відповідно, прикріплення до присередньої губи шорсткої лінії лябромедіаля лінія аспера феморіс і верхні частини присередньої губи шорсткої лінії стегнової кістки. Якщо говорити про великий привідний м'яз, тут уже присередньо губа шорсткої лінії і надвиросток стегнової кістки. Всі вони приводять стегно, обертають його назовні. Таким чином мускулюс абдуктор льонгус, мускулюс абдуктор бревіс і мускулюс адуктор магнус, ну, вигляд, знову ж таки, без м'язів передньої групи і без м'язів тазового поясу, так, вигляд
де вони починаються, фіксуються. Мускулюс адуктор лонгус, для того, щоб зрозуміти, що основна частина – це середня частина шорсткої лінії на біля шорсткої лінії, так? На присередній поверхні стегнової тіла, стегнової кістки, прикріплення адуктор бревіс трошки вище, так? От, і адуктор магнус – це вже така більш широка структура, от, м'яза до великої частини шорсткої лінії на задній поверхні стегнової кістки. В свою чергу, ось тут адуктор бревіс, так, видно, що розрізаний адуктор льонгус. Таким чином можна зрозуміти, для того, щоб запам'ятати, на адуктор магнус лежить бревіс, а на бревіс і магнус накриває довгий льонгус. Три голови м'язогомілки, це вже м'язогомілки, це якраз його литковий м'яз і камбалоподібний м'яз. Якщо триголовий, то гастрокнеміус і мускулюс солюс. Ось він триголовий, так? Триголовий гастрокнеміус, відповідно, литковий м'яз і камбалоподібний мускулюс солюс. Видно, що мускулюс солюс знаходиться глибше, мускулюс гастрокнеміус, він, відповідно, його до нього приєднується, з'єднується з сухожилком, відповідно, інсерція, це п'ятковий горб тубер кальканеї, і утворюється загальний для трьох м'язів п'ятковий сухожилок, це сухожилок ахіла. Цей сухожилок ахіла, відповідно, якщо його перерізати, наприклад, ви знаєте цю міфічну історію про Ахіллеса, так? Була лише єдина частина ділянки тіла Ахіллеса, яка була вразлива. Внаслідок чого? Як ви думаєте, може хтось знає, може хтось скаже? Ну, є, ну, якщо дивитися по легенді, то казали, що Ахіллеса були окунули в чи в річку, хто, чи в озеро. Хто це зробив, так? Да. Його мати, так? Його п'ятку. Мати, да. І вона держала його за п'яту. Ну, за п'яту, да. Да, і це було яке не окунулося, і за цього вона і є вразливим у нього. Дякую, Марія. Тобто, перерізавши цей сухожилок, людина не може стояти на ногах. Ну, мається на увазі повноцінно, якщо ще знати, чи право, чи ліво, то це, відповідно, дуже небезпечно, так? От, цей сухожилок до тубер кальканеї прикріплюється, відповідно, це також важливий такий момент. Гаразд. Задня група, крім того, це м'язів гомілки, це підошвовий м'яз, підколінний, довгий м'яз згинач пальців, довгий м'яз згинач великого пальця. Мускулюс плантаріс, ви бачите, підошвове м'ясо, це така, як кажуть, трошки досить часто виникає запитання, чому підошвове м'ясо, а починається на задній поверхні бічного надвиростка аж стегнової кістки, навіть не гомілки. Тут це треба запам'ятати. Ну і також від капсули колінного суглобу. Прикріплюється до п'яткового горба. Ну і вплітається, згинає стопу, натягує капсулу колінного суглоба. Тобто ніби підошвовий м'яз, аж до підошви, але діє, крім того, і на колінний суглоб, так як починається від капсули колінного суглоба. Ось він, якщо гастрокнеміус мускулюс солюс, так, то поруч досить гарно його видно на під час препарування цей м'яз, який буде розташований в середині фактично мускулюс тріцепс суре, триголового м'язу гомілки. Ну, крім того, підколінний м'яз мускулюс поплітеус, ось він так, згинає гомілку і обертає її. Ну, ви бачите, що тут знову ж таки з'єднання між фемор капсулою і ос тібія. Довгий згинач пальців флексор дігіторум льонгус, знову ж таки тібія
круз постеріо і до фаланг пальців, тобто досить таки довгий шлях, і згинає пальці, згинає стопу, обертає її назовні. Довгий згинач великого пальця, як ви зрозуміли, до всіх пальців, мається на увазі з другого по п'ятий довгий згинач пальців, якщо до великого пальця галюкс, так, перший палець галюкс, це довгий м'яз згинач великого пальця, це окремий м'яз, який згинає великий палець, згинає стопу, відвертає, супінує її назовні. Ну і тут от мускулюс плантаріс показаний підошвою м'яз до туберкульканеї. Мускулюс поплітеос, ви бачите, він так охоплює, можна сказати, колінний суглоб на задній поверхні, так? Мускулюс дігіторум льонгус, ви бачите, його початок, потужний початок на задній поверхні великого мілкової кістки, флексор дігіторум льонгус, і, відповідно, на ділянці стопи, минаючи присередньо, ось кальканеос, потім такі от сухожилки йдуть до дистальних фаланг пальців стопи. Флексор халюцис льонгус, як ви бачите, основна частина від малого мілкової кістки, знову ж таки, поруч із сухожилком, чого присередньо біля кальканеос і відповідно залягає і проходить до дистальної фаланги великого пальця, великий палець галюкс, флексор галюцис льонгус. Ось, ну а тут вже вони в поєднанні один з одним так будуть проходити і утворювати повноцінне згинання всіх пальців стопи. Якщо говорити про задню групу м'язів гомілки, це крім того, задній великого мілковий м'яз, мускулюс тібіаліс постеріор, передній великого мілковий м'яз, це все-таки на передню групу, так? Довгий м'яз згинач пальців, екстензор дігіторум, і довгий м'яз розгинач великого пальця. Задній великого мілковий м'яз, мускулюс тібіаліс постеріор, крім ось тут його також показано, так? От, тобто цей передній великого гомілкового м'яз, мускулюс тібіаліс антеріор, це вже передня група м'язів гомілки. Тобто тут передня плюс передня, так? Якщо разом розглядати, задній, передній. Так, в свою чергу. Задня – це задній великого мілковий, передня група – це передній великого мілковий м'яз. Ну, як ви бачите, початок, бічний виросток і бічна поверхня тіла великого мілкової кістки. Між кісткова перетинка, мембрана інтероса на гомілці, фасція гомілки і прикріплення, це підошвова поверхня присередньої клиноподібної кістки. Функція розгинає стопу і відвертає її, супінує. Ось, ну тут вже волокна, як вони проходять. До передньої групи також відноситься мускулюс екстензор дігіторум льонгус. Тобто, якщо працює правило, якщо є флексори, так, повинні бути екстензори, і вони на дорсальній поверхні стопи проходять через ретінакулюм, відповідно, екстензорум на стопі. Бічний виросток великого мілкової кістки. Крім того, головка і передній край малого мілкової кістки. Міжкісткового перетинка і прикріплюється до основи середніх фаланг і кінцевих фаланг, відповідно, пальців. Розгинає пальці і стопу, приводить її і супінує. Ось, таким чином показано, що і до середніх фаланг, і до дистальних фаланг, відповідно, буде забезпечувати повноцінне розгинання цей мускулюс екстензор дігіторум льонгус, тобто антагоніст мускулюс флексор дігіторум льонгус, так? Довгий м'яз згинач великого пальця, як ми пам'ятаємо, є флексор
халюс і лонгус. Точно так само є мускулюс флексор халюсіс, екстензор, розгинач великого пальця. От від передньої поверхні малогомілкової кістки, малогомілково латерально розташовано, підкреслюємо так, міжкісткова перетинка і основа кінцевої фаланги великого пальця. І ми пам'ятаємо, що в великого пальця халюкс є тільки дистальна фаланга і проксимальна, тобто тут до дистальної фаланги прикріплюється. Функція розгинає великий палець і стопу і піднімає відповідно присередній край стопи. Ну, тобто тут уже разом показані і мускулюс флекс екстензор дігіторум льонгус і мускулюс екстензор халіціс льонгус, так, для того, щоб крім того, мускулюс тібіаліс, мускулюс екстензор дігіторум льонгус і мускулюс екстензор галіціс льонгус. Так. Ну, якщо по асоціації, то флексори починалися для пальців, флексори на задній поверхні від тібія великого мілкової кістки. Тут не працює це по аналогії із екстензорами, да? Екстензори міжкісткового перетинка і від фібуля. От, і флексор, екстензор галіціс льонгус тут уже також приєднується тільки від малогомілкової кістки. Тобто малогомілкова кістка велике значення має для прикріплення згинача, розгинача довгого великого пальця стопи, от, і для розгиначів, в тому числі пальців стопи. Ось, ну, це тібіаліс антеріор, передній м'яз передньої групи, який поруч розташований з ос тібіа. От, і ця ос тібіа, вона на її присередній поверхні дуже легко пропальповується зразу ж після під шкірою. Ну, а поруч спереду розташований тібіаліс антеріор, дуже потужний м'яз і відіграє таке амортизуюче значення при різних ударах також. В свою чергу бічна група м'язів гомілки – це довгий малогомілковий і короткий малогомілковий м'язи. Вони будуть відповідно розташовані, ось довгий малогомілковий м'яз оріго, головка, бічна поверхня малогомілкової кістки, бічний виросток великогомілкової кістки, тобто і тібія, і фібуля беруть участь в тому, щоб там почався цей довгий малогомілковий м'яз. Фібуляріс або перонеус. Перонеус це знову ж таки мала гомілкова кістка тільки грецької мови. Підошва поверхня основи першої і другої плесневих кісток і присередньої клиноподібної кістки відповідно прикріплення. Згинає стопу, відводить і привертає її або виконує так зване пронацію, так? От, крім того, короткий малогомілковий м'яз від малогомілкової кістки, як ви бачите, і міжкісткової перетинки між двома гострими міжкістковими краями ос тібія і фібуля. Інсерціо горбисть п'ятої плеснової кістки згинає стопу, відводить її, привертає і пронує. Ось він показаний, відповідно, довгий м'яз, так? Тут фібуляріс лонгус, фібуляріс бревіс. Сухожилки йдуть в кінці, відповідно, майже поруч. Єдине, що до п'ятої, як ми говорили, п'ятого плеснова кістка, це короткий буде прикріплюватися. М'язи тилу стопи. Тил стопи. Короткий м'яз розгинач. Тил стопи – це дорсальна. Тил стопи – дорсальна поверхня, але направлена вверх в норма анатоміка положення, так? Ви чудово розумієте. Ось, короткий м'яз розгинач пальців, короткий м'яз розгинач пальців, тобто є довгий м'яз розгинач пальців і короткий м'яз розгинач пальців. Вони розгинають пальці стопи і відводять їх. Ось, в свою чергу, якщо початок короткого, то тильна бічна поверхня присередньої частини п'яткової кістки каліканеус. Ось, і ще є таке поняття як ретінакулюм екстензорум, так, сухожилок, ось тут він частково розрізаний, який утримує сухожилки м'язів, які йдуть до
пальців стопи, ну і на ділянку стопи. Ось, в свою чергу, короткий м'яз, розгинач, мускулюс екстензор галіцис бревіс, починається від верхньої бічної поверхні при середній частини п'яткової кістки, при середній частині п'яткової кістки, так, ось воно. От, і пішли вони до тильної поверхні основи проксимальної фаланги великого пальця. Це екстенсор халіоціс бревіс. Тобто це той м'яз, ось він показаний, як іде, проксимальна фаланга великого пальця, є дистальна проксимальна фаланга, це плеснові кістки, це кістки за плесно. Екстензор дігіторум бревіс показаний, так? Екстензор галіціс бревіс короткий і екстензор дігіторум бревіс короткий. Присередня група м'язів підошви – це відвідний м'яз великого пальця, абдуктор галіціс, короткий м'яз великого, згинач великого пальця, флексор галіціс бревіс, привідний м'яз великого пальця, абдуктор. Привідний, а де, додому, да? Повертається назад. От, відвідний м'яз великого пальця, відповідно, буде абдуктор галіціс, абдуктор, абди, да? На відведення. Потужна частина прикріплення. Початку пересередня поверхня п'яткового горба, підошвова поверхня човноподібної кістки, тримач м'язів згиначів, ретінакулем, мускульором, флексором і підошвовий гепанепрос також. І прикріплення до пересередньої поверхні основи проксимальної фаланги великого пальця. І пересередня сесамоподібна кістка. Ви знаєте, на кістках стопи також можуть бути наявні сесамоподібні кістки. Функція відводить великий палець стопи. Ну, ось тут він в іншому форматі так показаний. Так? Короткий м'яз згинач великого пальця. Мускулюс флексора халіоціс бревіс. Є екстензор халіоціс бревіс і флексор халіоціс бревіс. Ну, відповідно, флексор буде згинати проксимальну фалангу, і це вже на ділянці підошви. Підошвова поверхня човноподібної, присередньої, клиноподібної кісток, довга підошвова зв'язка сухожилок заднього великого гнилкового м'яза і прикріплюється до присередньої і бічної сесамоподібних кісточок і основи проксимальної фаланги великого пальця згинає проксимальну фалангу великого пальця. Ось він також показаний. Привідний м'яз великого пальця, аддуктор халіоціс, це вже м'яз, який буде мати косу головку, поперечну головку. Ось, в свою чергу, так, аддуктор халіоціс, так. Ну і адуктор галіціс, присередня і поперечна головки, ось, крім того, цей м'яз, так, флексор галіціс бревіс, так, і тут адуктор галіціс показаний, його поперечна і повздовжня частини. М'язи підошви, відвідний м'яз мізинця, м'яз короткий згинач мізинця і короткий згинач пальців. Тобто абдуктор дігіті мінімі, флексор дігіті мінімі і флексор дігіторум бревіс. Абдуктор дігіті мінімі відводить і згинає проксимальну фалангу мізинця, відвідний м'яз, крім того, короткий м'яз згинач мізинця, відповідно, згинає проксимальну фалангу. До проксимальної фаланги він кріпиться, а починається від основи п'ятої плеснової кістки і довгої зв'язки підошви. Ось. Крім того, короткий м'яз згинач пальців флексор дігіторум бревіс починається від підошвової поверхні п'яткового горба, підошвового паневрозу, далі до підошвової поверхні середніх фаланг другої, п'ятого пальців. Ну і згинає середні фаланги пальців.
От, ну, окремо показано сухожилок згинача пальців довгого, так? Це вже буде коротко, короткий як на верхній, так і нижній кінцівці. Це переважно прикріплюється до кінця проксимальної фаланги і початку середньої фаланги. В свою чергу флексор дігіторум мінімів, мускулюс абдуктор галіциз, флексор дігіті мінімі бревіс, флексор галіциз бревіс і мускулюс флексор дігіторум бревіс. Крім того, є ще ряд м'язів підошви, такі як квадратний м'яз підошви, червоподібні м'язи люмбрікаліс, підошви міжкісткові м'язи інтероосіо плантаріс і тильні міжкісткові м'язи інтероосіо дорсаліс. Квадратний м'яз стопи згинає пальці, крім того, червоподібні м'язи мускулюс лумбрікаліс згинають проксимальні фаланги пальців, розгинають середні кінцеві фаланги. Ось, ну і тут окремо пучки показані. Підошвою міжкісткові інтеросові плантаріс приводить третій, четвертий і п'ятий пальці до першого пальця. Тильні міжкісткові інтероси дорсаліс на тилі стопи, вони будуть перший м'яз приводить другий палець до великого пальця, інші відводять другий і четвертий палець до мізинця, тобто в різні, так би мовити, сторони вони діють. Мускулі лімбрікаліс, мускулюс інтероси плантаріс на підошві, так, і мускулюс інтероси дорсаліс на тильній поверхні стопи. Ну, відповідно, тут, якщо відрізаний флексор дігіторум бревіс, видно мускулюс квадратус планти. Ну, і знову ж таки, велика кількість фасцій на стопі і взагалі на всіх м'язах, вони дуже велике мають значення. От, про це ми також ще з вами поговоримо.